Підсумковий інформаційний випуск вівторка вже в ефірі телеканалу «Поділля Центр». У студії працюють ведуча Надія Драганчук та диктор жестової мови Ольга Рибак. Далі короткий огляд головних тем програми. Мертве озеро. Хто причетний до загибелі риби у ставку Базалії, що в Теофіпольському районі? Перші вибори у двох громадах області, де 29 квітня відбудуться вибори, утворили територіальні виборчі комісії. Пробний старт. Понад 10 тисяч випускників області зареєструвалися на цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання. У двох тергромадах області, де 29 квітня відбудуться вибори, утворили територіальні виборчі комісії та сформували їхній склад. Про це нам повідомили очільники цих ТВК. Нагадаю, наприкінці квітня обиратимуть місцевих депутатів та селищного голову Білогірської ОТГ. На перших місцевих виборах тут голосуватимуть жителі 25 населених пунктів, у яких мешкають понад 6 тисяч людей. Всім необхідним дільниці забезпечені, працюємо. Депутатів. Будуть обирати голову територіальної громади, будуть обирати депутатів. До Шаровечківської ОТГ, де 29 квітня теж відбудуться перші місцеві вибори, увійшли 2 сільські ради, а це 4 села. За словами голови ТВК Валентини Сидорчук, виборчий процес у громаді розпочався і зараз комісія готується до реєстрації кандидатів. Обиратимуть голову об'єднаної територіальної громади. До цієї громади війде 4 села – Шаровечка, Мацьківці, Волиця і Малашівці. І будуть обирати депутатів сільської ради. Ще ніхто не реєстрований. Ми починаємо реєстрацію з 26 березня і по 4 квітня включно. Представники Базалійської трикотажної фабрики спростовують свою причетність до загибелі риби у місцевому ставку. Нагадаю, днями жителі Базалії, що в Теофіпольському районі, виявили у водоймі загиблих коропів і товстолобів. Люди підозрюють, що саме фабрика скинула нечистоти у водойму. Підтвердити чи спростувати підозри селян зможуть екологи, які наступного тижня обіцяють оприлюднити результати дослідження води. Юрій Курочка розкаже більше. Ставок у селищі Базалія Теофіпольського району. Сьогодні він вкритий кригою. Мертва риба досі лежить поблизу водойми. От такого зарибка від карася до карпика, 1,5-2 метри від берега, була просто біла полоса. Зараз нічого не видно, бо просто прихватило воду льодом. Житель селища Олександр Сивак впевнений, до загибелі риби причетна місцева трикотажна фабрика. Вона знаходиться неподалік ставка. Ми підозрюємо, оскільки у нас такого заводу не було, і він вже є, і таких морів риби у нас ніколи. Я 60-го року народження тут живу в Базалії, у нас такого в житті не бачив. Так. Ну і такої води ніколи не бачив, чорної. Жителька Базалії Світлана Іщук побоюється за подальшу долю ставка. Ставок життєво важливий для всіх людей. Хтось пасе гуси, хтось поїть корови, хтось ловить рибу, купаються діти. Все це пропало. Торік за забруднення ставка штраф сплатила трикотажна фабрика, стверджує селищний голова Євгеній Білоус. Були аварійні скиди, що трохи забруднена вода попадала в ставок. Також приїжджали представники екологічної інспекції. Виявилися незначні порушення, перевищення дозволених норм скидів, на що на директора фабрики було накладено штраф. Причетність до загибелі риби спростовує технолог трикотажної фабрики Леонід Рева. Переконує, що на підприємстві дотримуються вимог поводження з відходами. У нас велика очисна станція. Кінцевим продуктом є технологічна вода. Звичайно, якийсь мінімальний там чи запах, чи колір він мусить бути, але природнім способом ця вода, потрапляючи в підземні води і потрапляючи в річки, вона очищається. За фактом загибелі риби поліція відкрила кримінальне провадження. Екологічна інспекція досліджує воду зі ставка та встановлює збитки. Було здійснено позапланову перевірку підприємства, яке здійснює виготовлення тканин на території Базалійської селищної ради. Відібрано проби поверхневих вод, а також проби зворотних вод, які скидаються підприємством у водні об'єкти. Якщо встановлять перевищення допустимих норм забруднюючих речовин і доведуть вину підприємства, на нього чекатиме штраф, каже Олег Ліщук. Сума залежатиме від розміру заподіяної шкоди. Юрій Куручка, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр».
63 людей звернулися до Хмельницького травмпункту впродовж останньої доби. Це на 13 осіб більше, ніж у неділю, повідомив завідувач медзакладу Руслан Колєсніков. За його словами, травми на вулиці отримали 12 подолян. Це здебільшого переломи рук та ніг, а також забої. Випадків обмороження медики не фіксували. Хворих на грип та ГРВІ в області стало менше. Наразі Хмельниччина не перетинає підпорогу. Про це повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Лариса Калінер. У Дунаєвецькому районі підпоріг перевищено на 43%. Високими показники захворюваності залишаються у Чемеровецькому, Старокостянтинівському та Шепетівському районах. До інших тем. Понад 10 тисяч випускників з Хмельниччини зареєструвалися на цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, 5,5 тисяч заяв надійшли від випускників шкіл, решта – від тих, хто раніше закінчив вищі навчальні заклади та профтехучилища. Запрошення перепустки із зазначенням часу та місця проведення тестування учасники ЗНО отримують на своїх інформаційних сторінках до кінця квітня. 10,5 тисяч реєстраційних заяв, але ми ще повинні розуміти інше, що вчора був останній день надсилання інформації, і ті, хто вчора зареєструвався і вчора відправив документи до Вінницького регіонального центру, вони будуть опрацьовані. Щодо основної сесії, основного ЗНО, то в нас буде діяти 7 округів. Це місто Хмельницький, місто Кам'янець-Подільський, Красилів, Старокостянтинів, Ізяслав, Славута та Шепетівка. В нас вже є схема довезення учнів, які будуть закріплені до певних пунктів тестування. Всі вони будуть підвозитись шкільними автобусами. Розпочнеться основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 22 травня із тесту з математики. Результати тестування з усіх предметів учасники ЗНО отримують на власні інформаційні сторінки до 21 червня. Далі в анонсі короткий огляд тем наступної частини програми. Із мікрорайону Дубове на Західну окружну. Чому Хмельницький зоокуточок змінив адресу? Під звуки роялю. У Хмельницькому проведуть перший міський конкурс юних піаністів. Кобзар – поема «Гайдамаки». У Хмельницькому представили репринтне видання Шевченка. Аграрії сьогодні перекрили трасу М-12 у селі Прибузьке Хмельницького району. Про це повідомляє прес-служба обласної поліції. Близько 200 людей впродовж півгодини блокували рух транспорту, безперервно рухаючись пішохідним переходом. Нагадаю, така акція протесту на цьому ж місці відбулася у грудні 2017 року, а минулого тижня фермери перекривали дорогу у Кам'янець-Подільському районі. Вони вимагають від Верховної Ради підтримати законопроект, який відновлює відшкодування ПДВ при експорті сої та ріпаку. Інакше, за словами мітингувальників, олійні культури значно подешевшають. Через це малі та середні сільгоспвиробники понесуть мільярдні збитки, кажуть фермери. Окрім Хмельниччини, такі ж акції протесту відбулися сьогодні у 9 областях. Продовжуємо випуск. Хмельницький зоокуточок, який працював у мікрорайоні Дубове, змінив адресу, назву і розширив площі. Про це повідомив власник звіринця Сергій Пальохін. Левів, ведмедів, лисиць та вовчення перевезли на вулицю Степанкова 3/1. Нині там будується реабілітаційний центр для диких тварин. Коли він запрацює і в яких умовах проживатимуть звірі, дізнавалася Наталя Сідова. У Хмельницькому приватному зоокуточку Сергія Пальохіна, який офіційно зареєстрований як реабілітаційний центр для диких тварин, будують нові вольєри і встановлюють клітки для звірів. Близько 30 тварин вже переїхали на нове місце. Ще стільки ж теплолюбивих тварин поки що живуть вдома у Сергія Пальохіна. Він запевняє, травмованих виходжує і за можливості випускає на волю. Чому він називається реабілітаційний центр? Тому що в основному процентів 90%, що тварини, це бувши, скажімо так, артисти цирка і тварини, які були травмованими охотниками. Ті, що тварини перебували в цирку, скажімо, медведі, лев, то вони повернути їх в дику природу вже неможливо. Їх треба десь, щоб вони зберігалися, ну, жили, скільки їм положено прожити. Сергій Пальохін більше року шукав нове місце для тварин, бо, каже, у мікрорайоні Дубове їм стало затісно. Перейнявся проблемами звірів та їхнього господаря, один з хмельницьких підприємців. Він безкоштовно передав під реабілітаційний центр для тварин 2 гектари землі. Облаштувати його Сергій Пальохін планує впродовж 2 місяців.
по законодавству і по нормативним актам для двох медведів треба 60 квадратних метрів. Їм вольєр будується десь порядка 120 квадратних метрів. Для левів, от як бачите, зимний варіант є і літній, ну вони собі самі можуть передвигатися, так само положено на двох левів. 60 квадратних метрів, в нас є 150 квадратних метрів. Голова громадської організації і захисту тварин «Врятуй життя» Олена Голубнича переконана, до роботи звіринцю слід залучати спонсорів. Він це робить, скажімо так, на ентузіазмі, воно не фінансується особо там ні з міста, ні звідки. Тому я думаю, якщо б йому знайти гарних спонсорів, і він би зробив ці вольєри типу сафарі-парку, щоб там були якісь наближені до природних умови, я думаю, тоді дітям і людям, і навіть нам, захисникам, було б набагато якби приємніше. Головний лікар Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини Кирило Чумаков неодноразово лікував та рятував життя підопічних Сергія Пальохіна. Він добре знайомий із його тваринами, тож вважає, звірам на новому місці буде добре. Цих тварин Пальохін збирав зі всіх кутків області і України, забирав в занедбаному стані. Він, в принципі, їх і врятував, тому що зараз ці умови, які є в цих тварин, це в порівнянні з тим, в якому стані вони були, це воно не порівнюється. Я дивився, я бачив ці вольєри, вони всім нормативним документам вони відповідають. Тваринам там буде добре. Прийняти перших відвідувачів реабілітаційний центр для диких тварин готується наприкінці травня. Наталія Сідова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Перший міський конкурс юних піаністів відбудеться у Хмельницькому. Його засновник – місцева дитяча музична школа номер 1 імені Миколи Мозгового. Стартує захід 29 березня. Його учасники виступатимуть у трьох номінаціях – сольне виконання, фортепіанний ансамбль і соліст з оркестром. Перший міський конкурс юних піаністів, який собі містить три категорії. Учасники наші будуть приймати участь віком з 7 до 9 років, з 10 до 12, з 13 і старше років. Всі дітки є учнями наших мистецьких шкіл. Всього налічуватиме конкурс 33 учасника в сольній номінації. І ще в нас є дві номінації – це ансамблеве виконання і номінація сольне виконання, тобто фортепіано у супроводі оркестру, де партію оркестру виконуватиме викладач на другому фортепіано. 132 роки виповнилось книжці Тараса Шевченка, копію якої представили у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Рідкісну книжку «Кобзар. Поема Гайдамаки» у своїй колекції зберіг житель Чернівців Микола Джуряк. І саме з нею у Львові зробили репринт до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Цьогоріч книжку придбала Хмельницька книгозбірня. Більше про стародруки розкаже Ольга Нісміянова. В обласній бібліотеці для юнацтва представили унікальну книжку, точну копію видання Тараса Шевченка «Кобзар. Поема Гайдамаки». За відділом використання і збереження книжкового фонду Валентина Карвасарна розповідає, оригінал, що побачив світ 1886 року та ілюстрований Опанасом Сластіоном, у своїй колекції зберіг житель Чернівців Микола Джуряк. Саме із цієї книжки і робили репринт. Репринтне видання книги «Кобзар. Поема Гайдамаки», видане у Львові на честь 200-річчя від дня народження великого українського поета і художника Тараса Григоровича Шевченка. За пані Валентиною ми спускаємося у фондосховище. Підйомник, яким книжки доправляють нагору, осушувачі повітря, щоб не з'явився грибок. На довгих полицях вишикувалися майже 80 тисяч примірників літератури. Серед цієї кількості книг є факсимільне видання і зборника Святослава та сорокатомний словник Брокгауза і Ефрона. Це універсальна енциклопедія, видана в Російській імперії в Петербурзі в 1890-1907 роках. Ці книги визнані найкращими дореволюційними універсальними енциклопедичними виданнями. Окрім словника, каже бібліотекарка Тетяна Ковальчук, у фондах книгозбірні зберігається ще 4 стародруки. Серед них 11-й випуск трудов Подольського церковного історико-археологічного общества початку минулого століття. Це видання містить собі опис саме Поділля. Воно потрапило у фонди нашої бібліотеки з колекції видань Швейбиша, нашого історика і викладача, який свого часу викладав в 16-й школі. Не менш цікава книжка Яворовського «Місцева старіна. Черти із релігіозної і битової житті Подолія в минувші віка». Це видання представляє собою опис історії
релігійної книги на Поділлі. Яким чином ці книги попадали до церков і приходів нашого Поділля? Він досліджує написи на церковних і релігійних цих книгах і таким чином досліджує шлях цієї книги від одної парафії до другої, хто подарував цю книгу. Ознайомитися або попрацювати із цими книжками може будь-хто, переконують бібліотекарі. Задля цього треба завітати до книгозбірні. Ольга Нісм'янова, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Світловий флешмоб «Зловий зв'язок із землею» запланували цієї суботи у Хмельницькому. Організатори пропонують усім охочим долучитися до природоохоронного руху та принести із собою ліхтар чи мобільний телефон. Акція на підтримку кампанії «Година землі» відбудеться на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка о 19-й годині. Також цього дня хмельничан закликають вимкнути світло на одну годину. І наостанок про новини спорту. Золото міжнародного турніру з тхеквондо ВТФ виборола хмельничанка Аліса Герасименко. Спортсменка стала кращою серед юніорок у ваговій категорії до 44 кілограмів. На рахунку хмельницьких тхеквондистів – 2 срібних та 4 бронзових нагороди. На цьому наш випуск завершено. Дякуємо, що були разом із телеканалом «Поділля Центр». Ще побачимось.